оскільки виступили всі, крім мене і Волошина. Да. Так от, повертаючись до теми, ковід не лише медична проблема. Ковід – це і проблема економіки, ковід – це і проблема соціальна. Тому наш лідер Юлія Тимошенко неодноразово говорила про те, що треба створити негайно, його треба було створити давно, на початку епідемії, треба було створити координаційний штаб, який би працював щоденно, щогодинно, щохвилинно і щосекундно. Оскільки необхідна координація між усіма міністерствами і відомствами. Лише Міністерство охорони здоров'я і міністр не можуть вирішити всіх питань. І тому цей координаційний центр повинен був очолити президент. Це перше. Друге, але зверніть увагу ще на одну річ. Кабмін збирається раз на тиждень або раз на 10 днів. Так у нас за цих 10 днів збільшилася кількість захворюваних на 2 тисячі людей. Тобто реакція абсолютно неадекватна. Реагувати треба кожен день, кожної секунди, кожної хвилини. Там, де не вистачає кисня, треба одразу приймати рішення передавати кисень. Там, де не вистачає грошей, треба передавати гроші. І друге, ми дивуємося, що у нас зростає кількість захворюваних. Але, ну, люди, є ж причинно-наслідковий зв'язок. Якщо механізм дослідження людей, які вже мають симптоми, такий, що люди повинні виходити на вулицю, їхати самі в лабораторії, стояти в чергах, там, де стоять і хворі, і здорові люди, потім їхати в поліклініки, там, де стоять і здорові, і хворі люди, то, звичайно, що буде у нас сплеск захворюваності. Ключова річ – це локалізувати, як сказав Юрій Романович, людей, які вже очевидно мають симптоми захворювання, щоб вони були ізольовані і щоб вони вдома отримували невідкладну медичну допомогу, щоб вони отримували харчування, щоб вони отримували ліки, і щоб це все було за рахунок коштів фонду COVID, який Верховна Рада виділила, і щоб для людей це фактично було безкоштовно. Я хочу... Вже немає міністра. Ні, питання не до міністра. Ми зараз я хочу дуже мало часу. Одна фраза я завершую. Я хочу сказати, що врешті-решт прийняли рішення, що люди будуть отримувати тести в комерційних лабораторіях. Це дуже добре. Але так само повинні бути безоплатні медичні послуги, лікарі, вдома вже у тих людей, які хворіють. Дякую.